Без надії на краще закарпатські автовласники втрачають нерви, кошти та терпіння. Ціновий стрибок у Журовці вже не здивовані подорожчанням води у місті. Цвіт юриспруденції на Міжгірщині поміж засніжених гір стартувала правнича школа. Освітній прорив в Мукачеві вчителі вчили дитиноцентризму. Мої вітання у студії «Час пік». Ми розпочинаємо підводити інформаційні підсумки дня, тож про сказане в анонсі далі розлогіше. І починаємо з фінансових негараздів. Україні потрібно щонайменше 50 років, щоб наздогнати європейські економіки. Світовий банк закликає не відкладати реформи, оскільки за нинішніх темпів економічного зростання країна зможе вийти на європейський рівень доходів за 50-100 років. 3% в рік за таких показників для виходу на поточний рівень доходів Німеччини Україні знадобиться майже 100 років. Польщу наздогнати зможемо трохи швидше. Ці показники розраховані, виходячи з кількості років, необхідних для подолання розриву між показниками ВВП на душу населення в Україні та в цих країнах. Здається, вічна тема доріг після танення снігу продовжилася і цьогоріч. Ті ж ями, нерви та не на жарт пошкоджений транспорт. Віталій Кересен проінспектував головні та найбільш жахливі автоартерії області, аби вкотре показати те, чим щодня стикаються керманичі, які вже, здається, і не очікують на зміни. Тільки торкнувшись самого дна, життя дасть подарунок долі. Чи щастя у позбавленні? І, мабуть, стане так, як повинно бути, коли байдуже вже. Це лірика відчаю дорожньої теми. Незлічена кількість телевізійних сюжетів та відеороликів з обуренням у мережі. І, як правило, після якась таки реакція. Автодорога Мукачево-Рогатин між Кам'янським та Дунковицею. Водії, не бажаючи долати це дорожнє пекло, займають свої, так би мовити, лінії обабіч дороги. Їдуть повільно та маневрують, наче над прірвою. Здається, водії вже у стані фрустрації, прямуючи закарпатськими дорогами. Колосальні збитки та нерви, яких могло не бути, втім не зараз, не тут. Ходова, нема ходової після цих доріг. А саме більше після зими. Асфальт, дорога сходить з водою, снігом повністю. І чим далі, тим все погано. Ремонтують їх піском або глиною у нас, наприклад. Я бачив особисто. Колеса відлітають, у канави летять. Цей диск, який на колесах, все щитний. І стоять, і потім в техслужбу треба би прийшов та зняв колесо та на ремонт повісти. Часто дуже тут таке стається на цьому часу. Як відтанув сніг, так і дорога з ним. Неподалік від сільця дорожники ями засипають щебнево-піщаною сумішю. Проїжджаючи повз, керманичі фіксують все на камери своїх телефонів. У бік же Мукачівщини і зосередилось те, що називають напрямком і танкодромом. Максимальної глибини відчаю автодорога Мукачево-Рогатин торкається саме на відрізку біля Залужжя. Тут коїться справжній хаос. Що ж буде далі та чи доведеться боятись доріг водіям і надалі? Очільник області та керівництво автодору запевняють, що кошти вже виділені і чекати залишилось недовго. Це стид і позор. І я ще раз кажу, я вибачаюся, але за уряд і за народних депутатів я вибачатись не збираюсь. Тихенько ночі прийняли в спячому вигляді цей бюджет. Коли ми його вже побачили відкоригований і підписаний, взялися за голову, що далі робити. Сонце, яке появиться на Закарпатті, ми візьмемося робити за Кабінет міністрів і за наших народних депутатів. Ну, коли дорога не ремонтувалася 30-50 років, я ще дивуюся, як вона до тепер. Як нею користувалися.
Все ж 6 лютого Кабінет міністрів України на своєму засіданні розглянув звернення Закарпатської ОДА. Ремонт доріг почнеться після проведення тендерних процедур, як тільки дозволять погодні умови. І, ймовірно, жахливі дороги області залишаться лише у відеоматеріалах. І до вже звичних корупційних повідомлень. На хабарі викрили співробітницю Мукачівського прикордонного загону. Вона спробувала нажитися, використовуючи службове становище, і пішла на змову з контрабандистами. Молодший інспектор відділу прикордонної служби Тячі вимагала за сприяння та інформацію про розташування нарядів тисячу американських доларів, аби контрабандисти мали змогу безперешкодно переправити тютюн за кордон. Правопорушницю затримано, ведеться слідство. Тарифний стрибок, або як жителі Ужгорода порадували ростом ціни на воду, ще не встигли містяни оговтатись від подорожчання електроенергії та газу, як отримали нове повідомлення водоканалу. Віднині за водопостачання доведеться платити більше на майже 2,5%. Ужгородці черговому підняттю тарифів вже не дивуються, у них залишається тільки одне запитання – звідки взяти гроші, аби за все заплатити. Владислава Мазур розкаже більше. Нові тарифи не по кишені. Так реагують пересічні. Ужгородці на чергове подорожчання ціни водопостачання. Вода додала у вартості майже 2,5%. Тариф на водопостачання підвищився до 26 гривень 80 копійок. Тобто фактично вода подорожчала на 60 копійок. Проте для ужгородців і ця ціна має велике значення. Звісно, отрицательно. А чому? Вопрос. Що такого зробили, щоб повисить? Що? Поміняли труби нові? Или что еще? Качество воды улучшили. 60 копеек, когда у тебя 10 кубов, там, это заметно. А когда пенсия маленькая? Все люди ставляться так погано, знаєте, що люди не мають пенсії, не зарплати, і треба платити такі гроші. А ось ужгородець пан Ілля каже, воду з крану не п'є і не збирається. Набирає тільки зі свердловини за містом, адже питна вода в Ужгороді, м'яко кажучи, не з кращих. Я вожу з дачі, в мене на дачі є свердловина. Як повідомили у комунальному підприємстві, причина зростання ціни на водопостачання та водовідведення повністю залежить від електроенергії, яка теж набрала у ціні. Близько 42% вартості води і каналізації – це є електрична енергія. Загальна заборгованість домогосподарств міста за спожиту воду сягає майже 50 мільйонів гривень. Та хоч вода в обласному центрі – одна із найдорожчих в Україні, фахівці кажуть, це подорожчання буде оптимально беззбитковим. Він є беззбитковий. На сьогоднішній день він є беззбитковий, і в ньому є закладений певний прибуток під інвестиційну програму, по якій буде закуплено і проведено певні міроприємства, які ще більше покращать якість надання послуг. Аварія з наслідками. Рухаючись вулицею Копанська, водій Volkswagen, житель Виноградова, не впорався з керуванням та допустив наїзд на пішохода 10-річного місцевого жителя. Дитину забрала швидка, хлопчик проходить лікування у районній лікарні. Загрози його життю немає. Водія освідчили, чоловік за кермом був тверезий. Поліція Виноградова встановлює обставини аварії, внаслідок якої постраждала дитина. Палаюча автівка на околиці Ужгорода. Сьогодні вранці Фейсбук вибухнув фотографіями понівечної вогнем автівки у селі Сторожниця. На місце прибули пожежники та правоохоронці. На жаль, автомобіль врятувати не вдалося. Машина згоріла дотла. Причину пожежі та збитки визначають експерти. Топові юристи та представники Мін'юсту розпочали всеукраїнську зимову правничу школу. Близько 60 учасників з усієї країни з'їхались до засніжених Карпатських гір Міжгірщини, щоб протягом 6 днів пройти інтенсив, здобути досвід та відкрити нові горизонти професії. Це унікальний для Закарпаття формат, про який більше розповість моя колега Юлія Коротких. 9-та всеукраїнська зимова правнича школа розпочала свій інтенсив на базі Закарпатського туристичного комплексу. Близько 60 молодих спеціалістів з усієї країни з'їхались до засніжених Карпатських гір, щоб протягом 6 днів пройти тренінги з командної роботи і персонального розвитку та здобути практичні навички у юриспруденції. Основна мета взагалі – це якраз налагодження комунікації між молодими юристами, підвищення їх фахового рівня і також розвиток
їх особистих професійних якостей, робота в команді і тому подібне. І теми у нас досить обширні, ми доторкаємося до різних галузей і права, і взагалі юридичної діяльності. Я перший раз сюди приїхала, дійсно, ще будучи студенткою другого курсу, десь це було років 7 тому. Для мене це такий був великий досвід, тому що я слухала спікерів, суддів, будучи студенткою, я була просто така натхнена. Цього року я вперше вже приїхала як тренер, як спікер. Школа дає те, чого здебільшого не вистачає у вузах – інтерактивність і практику. Спікери, адвокати, судді та держслужбовці говорять на обширні теми, торкаються різних галузей юридичної діяльності та проводять ділові ігри. Імітацію обшуку, розбір помилок, брейринг. Протягом усього процесу навчання учасники отримують головне – відверті поради практикуючих юристів. Все тренера делятся своим опытом. То есть они не дают материал, который написан там в законах, там в каких-то книгах. Они делятся своим конкретно опытом, который, то есть они уже сколько лет работают, то есть можно непосредственно у человека, который занимается там 20 или там сколько, 15 лет юриспруденцией, можно конкретно узнать вот тот-то или иной вопрос. Но он тебе конкретно расскажет, как надо делать, что надо делать и как в нашей стране вообще все происходит в нашем законодательстве. Юриспруденция для меня это как, хлеб, то есть я не могу без неї, и треба чогось нового і нового набиратися. Тому це як такий метод для саморозвитку, більше практики. Тобто ми будемо повністю, входити в такі ситуації життєві саме, щоб потім нам було набагато легше це використовувати в житті. Попри конкретні практичні навички, в подібних школах відбувається ще один важливий процес – формування професійної спільноти, в якій спілкування, взаємодопомога та обмін досвідом стають важливим елементом розвитку професії в цілому. І зацікавлені у цьому не лише студенти. Дані проекти знаходять завжди підтримку в різних верствах населення. Це і професійні групи, це приватні адвокатські компанії, це адвокатські об'єднання, це міжнародні освітні організації, проекти. В даному році цю школу підтримують Європейський університет і компанія NESGENT. Приємно те, що переважно більшість учасників проекту завжди хочуть сюди повернутися. Це ті, хто були в ті роки. Привіт, поросята. Що, дайте я вам далі спілкуватися. Чекайте, поросята. Що вони навчилися? Бачите, обніматися навчилися. Це студенти минулого сезону. Ви студенти чи молоді спеціалісти? За словами викладачів, школа унікальна ще й тим, що зближує усіх учасників. Навчає думати ширше, знаходити кращі можливості, рухатись у пошуках нового та вчитись якісно змінювати своє життя. До заходу приєднались і закарпатські колеги. Ми, як головне територіальне управління юстиції, вже традиційно приймаємо участь у цих зимових школах. Намагаємося розповісти студентам про свою роботу, про ті напрямки, які на сьогоднішній день чим опікується і Міністерство юстиції, а також Територіальне управління юстиції. І трохи про глобальне. 2018 рік визнаний одним з чотирьох найспекотніших за всю історію спостережень. Про це у своїй доповіді заявила Всесвітня метеорологічна організація. Минулий рік не зміг обігнати за показниками 2016, коли типові температури в Арктиці і в деяких регіонах Росії були вищі норми на 5-9 градусів. Втім, екстремальні погодні умови в минулому році викликали лісові пожежі в Каліфорнії і Греції, посуху в Південній Африці і повені в Індії. Як і в минулі сезони, потепління торкнулося майже всіх регіонів Землі. Потепління пов'язано з рекордними рівнями викидів парникових газів, головним чином від спалювання викопного палива. 2019 ж рік, за прогнозами, не обіцяє бути холоднішим, попри арктичні зими у США, все ж загальна температура на планеті на півградуса вища за норму. Традиційне виховання чи інтерактивний підхід? З кожним роком дитяче покоління змінюється, а школа втрачає авторитет соціального інституту. Щоб все виправити, провідні педагоги з усієї України з'їхалися у Мукачево на неконференцію EdCamp. Там вчителів навчали грі у Майнкрафт та говорили, чому комікси – це важливо. Кілька лекцій відвідала і Тетяна Москаль. Більше 150 вчителів зібрала освітня неконференція у Мукачеві. Основний меседж заходу – реформування системи освіти.
освіти в умовах дитиноцентризму та розвитку зацікавленості у школярів. Одного разу ми дізналися, що є саме така організація, яка займається освітою педагогів, мотивованих на зміни в Україні, але які не задоволені підвищенням кваліфікації існуючим. Сучасні діти, вони інакші, вони потребують інакших вчителів, і працювати з них по-старому з ними не можна. Поділитися досвідом приїхали експерти різних галузей – від фінансової грамотності, емоційного мислення до використання коміксів та популярної гри «Майнкрафт» у навчальному процесі. Якщо це, наприклад, історія, вони прочитали якусь подію, вивчили подію, і їм потрібно відтворити цей історичний факт за допомогою гри. Мій майстер-клас сьогодні буде так і називати, що таке емоційний інтелект, як розвивати довіру в школі і як це пов'язано. Розвиток емоційного інтелекту зі створенням атмосфери довіри в школі. На сьогодні школа навчає дітей писати, читати, рахувати. Це те, що діти потім використовують кожен день все життя. А от використовувати свої особисті фінанси школа не навчає. Це будуть вправи, спрямовані на уміння, на розвиток уміння працювати разом, спільно, чути і слухати один одного. Конференція має нестандартний формат. Закон про дві ноги дозволяє змінювати локацію у пошуках спікера із найбільш цікавою темою лекції. Серед учасників не тільки закарпатці, але й педагоги із інших областей України. Хедкемп для мене – це спосіб такий розвиватися, поспілкуватися з людьми, які так само, як і я, мислять інакше. Сьогодні я хочу піти на комікси, подивитися, як створюються комікси і як працювати в програмі «Майнкрафт» з сучасними дітьми. А насамперед залежить від вчителя, який конкретно працює в класі, наскільки він працює над собою, наскільки він застосовує інноваційні технології і вибудовує власну індивідуальну освітню траєкторію. А поради щодо викладання іноземної мови учителям давала представниця за кордону. Я приїхала з Німеччини, представляю Гьоте – інститут із вивчення німецької мови. Я рада бути сьогодні в Мукачеві та ділитися із вчителями своїм досвідом спілкування з дітьми для вивчення мови з допомогою різноманітних ігор та курсів, цікавих як для учнів, так і для вчителів. Допомогти зацікавити школяра може і використання у навчальному процесі інтерактивної панелі. Будь-який вчитель може використовувати ці ролики для візуалізації свого предмету. 3D-модель, вона набагато зрозуміліше дітям, ніж статичне якесь зображення чи якась модель. В Україні вже провели 55 регіональних НЕ-конференцій. Однією із цілей кожного вчителя на заході – сертифікат про підвищення кваліфікації. Самі вчителі мають свої ноу-хау. Ми віримо в те, що у них у всіх, і це так і є, є свої success stories, про які вони можуть і мають розказувати іншим колегам з інших регіонів України. За новим законом, наприклад, сертифікати, які вчителі будуть отримувати на таких подіях, не державних, якби, вони теж будуть зараховуватися у обсяг підвищення кваліфікації педагогів. Вперше на конференцію EdCamp організували у 2010 році у США. Згодом освітній рух стрімко поширився у 32 країнах світу, а серед європейських країн лідирує Україна. У пошуках Олександр Шандор, мистецька візитівка Виноградова. Художник нарешті показав свої розкішні полотна у рідному місці. Понад 40 його картин доступні для огляду. Яна Тимчук познайомилась з митцем і вже готова поділитись власними враженнями. У пошуках. Закарпатський художник, який вже став мистецькою візитівкою Виноградова, Олександр Шандор презентував свої роботи. Його картини милували очі поціновувачів живопису як за кордоном, так і у столиці України. Але у рідному Виноградові це перша персональна виставка автора. Вони були і, я думаю, що ще будуть надалі, тому що так я і називаю, в пошуках, тому що людина все життя, особливо творча людина, вона повинна все щось шукати. Шукати себе в манері письма, в манері колориту, композиції. І це все потім, я думаю, що воно десь колись поєднається в одно і десь вистрілить на полотнах. Аби показати красу рідного мальовничого краю, закарпатець сам насолоджувався її неповторністю та фіксував на полотні. На виставку у пошуках Олександр відібрав роботи за останні 10 років своєї творчості. Ярке п'ятно закомпоновано так. Більш активне воно, світле, біле, пастозне. Щоб глядач мав якийсь контраст, поняття, що
на чому міг акцентувати на цій роботі. Імпресіонізм, натуралізм та експресіонізм – найближчі течії у мистецтві для художника. На стінах виставкової зали представлено 41 його полотно. Його роботи мені дуже подобає, по його емоційному такому, емоційний такий характер мають. Вони позитивні, вони м'які. Автор от малює, немає чітких якихось контурів, він малює плямами. І ці плями, вони мають от свої означення, вони локалізовані і дуже вдало. Дуже позитивні. Мало того, я Сашу знаю досить давно, так і рахую, що по крайній мірі у нас тут не беруся там за інші райони, не дуже маю час так прослідковувати, але він на порядок вище от всіх художників, що тут от у нас є. Олександр Шандор – член творчого об'єднання «Митець Верховини», Молодіжного союзу «Закарпатські художники», учасник обласних, всеукраїнських та міжнародних художніх виставок і пленерів. Тож закарпатці ще мають час відвідати виставку, аби не прогавити абстрактних картин, які обов'язково подарують позитивні емоції. На цьому в мене все. Прощаюся з вами до наступних випусків. Бажаю тільки позитивних новин.